Усіх вітаємо в темі дня. 57% Хмельниччини, території Хмельниччини охоплено тергромадами. Маємо 45 ОТГ із 62 відповідно до перспективного плану. У межах теми дня ми неодноразово аналізували, і що вдається в процесі децентралізації, і що ні. А сьогодні спробуємо дещо зазирнути у майбутнє і поговоримо про ймовірність трансформації чи укрупнення районів. Скориставшись тим, що з робочим візитом на Хмельниччину буквально кілька годин тому прибув директор Інституту громадянського суспільства Анатолій Ткачук. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Анатолію, прошу одразу окреслити. От укрупнення районів неминуче? Чи можуть бути інші варіанти і райони залишаться у існуючих межах? Можна сказати так, що неминуче або створення нових великих районів, або створення нових великих повітів. Не залишаться нинішні маленькі райони у такому вигляді, в якому вони є. Тому що це алогічно. Я вам скажу, якщо ми подивимося історію, трішки децентралізацію і трішки більш глибоко, ми можемо побачити дві речі. Ну, пункт перший. Коли до початку децентралізації ключовою адміністративно-територіальною одиницею був район. Через район розподілялися ресурси по громадах. Тепер створюються об'єднані територіальні громади, вони є великі. І навіть на Хмельниччині є громади у межах району, Старосинявська, наприклад, одна громада на весь район. І ці громади отримують пряме фінансування з державного бюджету і з місцевих податків. Тоді постає питання, навіщо оцей проміжний рівень, район, якщо у громаді збираються податки, у громаді є ЦНАП, який надає основні послуги. Громада має достатньо повноважень, щоб 90% всіх потреб людини забезпечилось на рівні громади. Відтак, виходить, для такого району місця нема. Але є державні органи, які займаються важливими речами з точки зору держави, де мають бути суди, прокуратура, там, податкові служби і все решта. От для, в першу чергу, для таких розміщення державних органів створюється другий рівень управління, який називається там район, повіт, дистрикт, там в кожній країні це може бути по-різному. Тому в Україні це точно буде так само. Ретроспективу. Кількість районів в Україні за совєтський період варіювала дуже по-різному. Найбільше в нас було десь 960, не менше було 250. Тобто це дуже такий рівень нестабільний, тому що якщо сільрада і комуна чи община в будь-якій країні формувалася, по суті, на приході, де був церковний приход, і це ставало громадою, то район створювався відповідно до потреб держави. Треба загнати по максимуму в колгосп. Подрібнили райони, щоб поставити там людей з наганом і з нагайкою, щоб загнати в колгосп. Зробили колгоспи, вже не треба такої кількості районів, їх збільшили. Після війни треба було боротися з націоналістами, знову збільшили кількість, побороли націоналістів, скоротили. Тому про райони не треба довго говорити, вони така проміжна річ. Ключовим, звичайно, для нас є громада. Ну і, звичайно, область, тому що основні повноваження реалізовуються в громадах, і це дуже добре. А область має стратегічний характер, тому що область має працювати на розвиток всієї території, і для цього в Україні створено нормальне європейське законодавство, яке дозволяє обласному рівню цим займатися. А ви згадали про Старосинявську об'єднану громаду, яка об'єднує весь район. Є ще Донаєвецька міська ОТГ, от найбільша в області, є й селищна ОТГ. Фактично, весь район – це дві об'єднані громади, які мають, відповідно, свої органи влади. А водночас є ж районна державна адміністрація. От цікаво, які функції у неї залишаються на сьогодні? Ну, на сьогодні формально у неї функції ті, що були, вони залишилися. Формально. Тому що по факту їхні повноваження суттєво звузилися, тому що тепер
ті повноваження, які вони реалізовували від імені районної ради, реалізовуються відповідно міської ОТГ і селищної ОТГ. Тому для них, по суті, залишаються природні державні повноваження, це мобілізаційна робота, це нагляд за дотриманням законності. Ну і, по суті, вони ще намагаються балансувати мережу бюджетних установ у частині району, яка ще не об'єдналася. І це дуже погано, що в нас досі залишаються такі частинки необ'єднаної України. Якщо ми подивимося зараз на українську мапу, ми побачимо, що в нас є новітня Україна, це 70% населення, 40% території, і є архаїчна, недецентралізована Україна, це 30% населення, але 60% території. Чому так? Тому що всі найбільш сильніші вже об'єдналися, тому що вони зрозуміли, що це правильний шлях, це дає ресурси, це дає можливості для розвитку. Бідніші, як завжди, вони бояться робити будь-які кроки, і тому залишаються довго бідними. І це є проблема. І проблема навіть не в тому, що вони втратили там за тих 4 роки там достатньо велику кількість грошей, як прямих субвенцій. Проблема в тому, що вони втратили час. Частина людей постаріли, і вони вже не зможуть отримати тих благ, які могли би отримати. Частина молодших людей виїхали, і вони вже не можуть зробити там кар'єру. І в них не залишилося кадрів, які зараз, тому що реформа все одно завершиться, і всі будуть в спроможних громадах, у них не залишиться кадрів для розвитку. От їм треба думати. От щодо них потрібно, щоб районна адміністрація, районна рада не думали, що ми можемо зупинити процес, а допомогли швидше завершити процес, і вони тоді отримують шанс, ті, що сьогодні в районних радах, адміністраціях, знайти своє призначення в об'єднаних громадах, і там робити кар'єру, і там розвивати свою територію. Оце крута, сучасна психологія, яка має домінувати. Згадали про Донаєвецьку тергромаду, вона більша за Віньковецький район. А там, до речі, не створено жодної ОТГ, і це найбільша проблема, зізнався голова селищної ради Василь Ананчук у телефонному коментарі, коли запитали про його бачення перспектив Віньковецького району в ймовірному укрупненні районів. Послухаємо і продовжимо. Як райони об'єднуватися будуть? На майбутнє я можу сказати, наприклад, так, як я бачу, наприклад, якщо будуть об'єднуватися, значить, ну не знаю, в якому, от я бачу по всіх питаннях, що прем'єр-міністр каже, зміни в Конституції, і в 20-му році всі об'єднаються. А як воно буде? Зараз парламентські, президентські, потім парламентські, як воно буде? Наприклад, Віньковецька селищна рада, і я особисто, ми ініціювали ще з 15-го року, і за те, щоб створити одну повноцінну громаду в Віньковецькому районі. Можна це було створити вже давно і одержати кошти, але сільські ради на це не хочуть йти. Шановні глядачі, ми працюємо для вас наживо, тож можете долучатися до розмови. Додам лише, Василь Ананчук конкретизував, що на сьогодні 12 сільрад за об'єднання, а 6 проти. І він не може прогнозувати, що з цим буде далі. Додам, що на Хмельниччині є ще два райони, Ізяславський і Старокостянтинівський, де теж немає жодної громади. От в цьому році реформа юридично має бути завершена. Так, чи можуть в цих районах встигнути добровільно об'єднатися? Ну, сумніваюся я, що вони вже це зроблять, тому що не залишається часу. Тобто люди самі себе позбавили ресурсів. Хоча теоретично є ще можливість вступити якби в останній вагон поїзда, що відходить. Але я не бачу там готовності, тому що всі, хто хотів, прагнув це зробити, він це зробив. Я знаю історію по Віньковецькому району. Там же ж була проблема одна громада чи дві громади. Я, наскільки пам'ятаю, Зінків ще ну, якби претендував на центром іншої громади. Ну, можливо, варто було би подивитися на такий варіант, і питання було би вирішено. Район би, ну, територія району, яка би війшла умовно в дві громади, могла би за цей час покращити своє економічне становище. А так, ну, якісь амбіції... Тобто не зациклюватись на тому, що одна громада і тільки там. Ну, одна громада на один район. Я вам скажу так, оце діє.
у районі, маленькому районі, де немає, крім районного центру, іншого потенційного центру зростання. Тому що якщо тільки ми створюємо громаду, в якій є два конкуруючих центри, а в нас Віньківці селище, статус не міста, селище, і Зіньків селище, тому ми отримуємо конкуренцію всередині, тому вони, напевно, і не створилися. Не буду нав'язувати своєї думки, але я із свого досвіду і досвіду європейських країн чітко знаю, що один центр – одна громада. Не може бути два центри в одній громаді. Так само один район – один центр. Тому центром району має бути місто, яке точно є домінуючим по відношенню до інших міст, і ні в кого не виникає сумніву, що це столиця. А якщо громади, про які ми зараз говоримо, не встигнуть, не об'єднаються добровільно, їх, ну, це зроблять примусово? Немає поняття примусово. Не вживайте це слово. Тому що взагалі це компетенція державних органів. Створювати систему адміністративного територіального устрою. В усіх країнах держава визначає, що є одиницею базового рівня, що є районного, і нікого не цікавить думка того чи іншого сільського голови. Чому в Україні не так? Тому що в Україні, ну, я переконаний, діє принцип, що закони всі виконують лише добровільно. От не хочу виконувати і не виконую. Тому ми і запропонували першу таку м'яку версію, що давайте ми попробуємо добровільно почати процес об'єднання, а за це держава дає певні додаткові ресурси. І це спрацювало, але не на всіх. Спрацювало на найбільш активних. Але сьогодні, коли 70% українського населення проживає в самодостатніх громадах, цих 30% не можуть зупинити розвиток 70%. Оце важливо. Дозвольте, вас зупиню, бо маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора. Я з Ізяслава. Мені цікаво, якщо нас приєднають до Славутського чи будь-якого іншого району, то ми ще будемо називатися містом? Все, так, дякую. Так, справа в тому, що статус населеного пункту не залежить від того, знаходиться він в районі одному, в районі іншому чи в територіальній громаді. Ну, наприклад, територіальна громада складається із Дунаєвець і там, скільки там, 50 сіл. Дунаєць залишається містом, всі села залишаються селами. Так само, якщо буде створено там на півночі умовно, знову ж таки, умовно Шепетівський район, то це не значить, що Ізяслав, Славута, Нетішин чи інші, які є у складі цього району, втратять статус міста. Тому це абсолютно різні речі. Не знала, що ви згадаєте, ну, наприклад, наведете Шепетівський, але ми якраз поспілкувалися телефоном з головою Шепетівської райдержадміністрації Віталієм Бузелем, і він повідомив телефоном, чому вважає, що саме довкола Шепетівського району, ну, можуть об'єднуватися райони. Послухаємо його. Вважаю, що реформа децентралізації є однією з найуспішніших реформ нашої держави, яка на сьогоднішній день проводиться. По багатьох напрямках сьогодні ця реформа дає великі позитивні зміни. А тому вважаю, що і реформа на рівні районів також має продовжуватись. Але моє бачення, що однозначно цю реформу необхідно закріпити в Конституції України, прописати це в Конституції, прийняти рішення по районних адміністраціях, в першу чергу в тих районах, де громадами повністю покритий район. І так далі. Сьогодні дуже потужно розвивається реформа медицини, зокрема первинного рівня. Є надія, що і вторинний рівень з 2020 року, активний розвиток цієї реформи торкнеться і вторинного рівня. На території Шепетівської центральної районної лікарні, Шепетівський район є госпітальним округом, і саме Шепетівська центральна районна лікарня буде центром госпітального округу на її базі. Враховуючи логістику, враховуючи розташування нашого району, а це і залізничні шляхи, і автошляхи, і взагалі розташування з іншими районами, то я вважаю, що Шепетівський район буде найкращим варіантом, якщо він буде центром об'єднаних районів подальшого. Як вважаєте, достатньо от переліченого для того, щоб район став от центром того округу? Так. Давайте ми введемо все це в нормальну рамку. Так.
Давайте. Немає об'єднання районів. Є створення нових районів. Пункт перший. Тому що райони – це державний рівень управління. Пункт другий. Не є Шепетівський район центром, до якого об'єднання. Можна говорити місто Шепетівка як центр нового великого району. Третя позиція. Ніяка норма Конституції не унеможливлює створення нового районного поділу. Тому що в Конституції, от вона, бачите, в Конституції немає переліку районів. У нас район належить до адміністративно-територіальної одиниці, і тут написано, що питання територіального устрою визначаються законом. Тому в Верховній Раді лежить закон про засади адміністративно-територіального устрою. Він чекає довго свого часу. Я сподіваюся, що на кінець, можливо, після уже президентських виборів, коли вже почнеться підготовка депутатами до своїх виборів, вони все-таки проголосують за це, тому що ми не можемо кинути в державу в перехідний, безкінечний період, коли в нас буде дві України, які живуть за різними законами. Це неправильно. Тому от дуже важливо з точки зору от майбутнього нашого розвитку розуміти, що ми зробили унікальну річ. Ми почали децентралізацію в умовах, коли в нас йде війна. Завжди, коли йде війна, держава робить суперцентралізацію, концентрує в себе всі ресурси і управляє в ручному режимі. Ми пішли по-іншому і отримали хороший результат. Пункт другий. Скільки в нас вимагали, там, що Путін, що американці, що німці, казали, що ви не проведете децентралізацію до громад, робіть децентралізацію до областей. Якби ми так зробили, ми вже б тут не говорили, України не було б, вона б розвалилася. Тому це ще один пункт, що ми зробили правильно. І останній пункт. Ми не можемо зупинити цей процес. І я от завжди дуже переживаю, особливо, коли оця була передвиборча кампанія, коли розказують популісти, що ми там на це гроші дамо, і на це гроші дамо, і на це зменшимо, а тут збільшимо. Я з жахом думаю, звідки ці гроші? Заберуть у місцевого самоврядування. Тому що ви ж розумієте, що публічні кошти – це один великий такий мішок. І він є фіксований. Держава зробила так, що 51,8 коштів цього мішка знаходяться у місцевому самоврядуванні. І коли тут ми пообіцяли, що роздамо, то треба буде ось цих 51 забрати назад. Оце є ризик найбільший. Оце ми не можемо допустити навіть в думках. Як повідомила начальник управління регіонального розвитку обласної державної адміністрації Віра Бригадир, жодного плану нового районування в області ще не розробляли, тільки затвердили склад робочої групи, яка має цим займатися. От це ми знаходимося ще в тому етапі, на тому етапі, коли не варто з цим квапитись? Ви як вважаєте? Знаєте, час – єдиний ресурс, який не можна нічим компенсувати. Нічим. Тому чим довше ми тягнемо, тим менше у нас цього ресурсу залишається. Ми старіємо. І не тільки ми. І щоб зрозуміти, скільки в Хмельницькій області буде районів, треба просто подивитися на карту Хмельницької області. От зараз там все ясно. Скільки може бути? Три. Тому що тут є три домінуючих центра. Кам'янець, Хмельницький і Шепетівка. Все. Іншого нема. Можна, звичайно, там різними фокусами, там лобізмом пробувати робити по-різному. Але це все буде схема, яка не буде життєздатною, і за деякий час, навіть якщо вона пройде, її треба буде відкрутити назад. Так, як з громадами. Коли є правило, як творити громаду, потім почали видумувати, давайте ми під себе тут створимо таку громаду, як бананчик, тут такий, як гантельку, тут маленьку, а тут ще дрібнішу. Прийшло 2 роки, і ті, що створені не за правилами, не можуть себе забезпечити. Але хто вам винен? Ви створилися не за правилами. От в мене є окуляри і такі для того, щоб дивитися. Я візьму, стукну ними, і в них не можна дивитися. Хто винен? Розробник окулярів чи я?
От це треба розуміти. Ми всі відповідальні за те, що робимо. Місцеве самоврядування – це право на помилку. Тобто держава надала вам право обирати владу, мати бюджет, мати повноваження, але мати можливість помилитися. Але якщо ви помилилися, обрали не тих, ваші гроші розтранжирили, винна не держава, винні ви. От це, мені здається, найважливіша штука. І коли ми зараз дивимося соціологію, знаєте, це взагалі сюрреалізм. От провела Рада Європи соціологію. Чи бачите ви зміни у громаді? Бачу на краще. Змін немає, бачу на гірше. У громаді більшість людей пише «бачу на краще». Друге, точно таке запитання. Чи бачите ви зміни в Україні? Бачу на краще, змін немає, бачу на гірше. Догадайтесь трьох раз, що переважає. Зміни на гірше. Як таке може бути, якщо тут на краще, а загалом на гірше? Ну, не буває такого. А от коли ми вже заговорили от саме про людей, ну, саме вони проживають на територіях, які мають укрупнюватись, збільшуватись. От саме для них що має змінитися після того, як от райони стануть такими великими? Нічого. Тому що, ну, дивіться, сьогодні є громада, там, умовно, Наркевицька, там, чи не знаю, Сатанівська, Волочиська. У них є свій голова, своя рада, свій бюджет, свій ЦНАП, свої там соціальні служби, молодь, освіта, там, медицина первинна, все у них є. Яка їм різниця, де знаходиться голова райдержадміністрації? Ніякої. Тому що район не для людей, район для чиновників. Тому для людей нічого не зміниться. Можемо говорити про терміни? От коли ці зміни мають настати? Ну, якщо подивитися урядові плани, то там все має бути зроблено до осені 2020 року. Тому що в жовтні 2020 року мають пройти вибори, і вони мають пройти на новій основі. Угу. І ви бачите, ну, це реально, що до того часу це все має змінитися? Ну, я вам скажу, якщо цим займатися, це реально ще вчора. Тому що, от ви кажете, що в області немає, в усіх областях є, в усіх областях є, просто статусу у них немає. Але ця робота була проведена ще, слава Богу, у 2008-2009 роках. Тобто всі карти, ну, наприклад, всі карти є в мене в моєму комп'ютері, по всіх областях. Все це є в усіх обласних адміністраціях, все це є в Мінрегіоні. Так, у нього немає статусу. Але ми скільки би не говорили, Кам'янець не пересунеш, Хмельницький не пересунеш, Шепетівку не пересунеш. Всюди є залізниця, всюди є автошляхи, всі ці міста є домінуючими над усіма рештами. Цілком природно. Чому ж так виходить, що, ну, це не озвучується і чи це якось гальмується якимось? Ні, ну, знаєте, всюди є політиканство. Тому що, коли ти робиш якусь реальну роботу, завжди знайдеться 150 експертів, диванних чи недиванних, які будуть казати, що ти робиш неправильно. І на тебе будуть сипатися всякі різні критики, обзивання і все решта. Щоб того не мати, простіше не показувати, простіше не робити. Може, пройде, може, перенесе. Ну, вона ж часто думає, що якось воно буде. Українці кажуть, так ніколи не було, як там не буде. Що ніби це як хмара, яка прийшла і пішла. Ні, уже світ змінився. Світ потребує дуже серйозної динаміки. І коли ми дивимося, от є країна Бельгія, так? Невеличка країна, мало хто знає, які там проблеми. Але Бельгія зараз проводить децентралізацію, і їхні спеціалісти в минулому році вже були в Україні, вивчали досвід, як ми робили. Я особисто спілкувався з цими людьми, тому що вони проводять, розуміють, що це їм потрібно, а Україна має унікальний, найсвіжіший досвід у цій реформі. В жовтні минулого року ми презентували те, що Україна зробила в Брюсселі на відкритих днях європейських міст і регіонів. Це була бомба.
тому що такої класної презентації з результатами завжди Україна розказувала, що ми щось плануємо. А тут Україна показала результати. Реальний результат. Да. Це було просто класно. Я вам скажу, я там аж в сантименти пішов і сказав, що можу йти вже на пенсію, тому що, ну, але зараз знову ризики. І час нашого спілкування добігає кінця. Єдине, що ми розуміли, це йдеться про райони, межі областей залишаються незмінними. Звичайно, області є такими, що придатні для планування розвитку. Але між областями є моменти, коли неприродно проведена межа. І там можливий такий обмін територіями, але це не проблема. Зрозуміло. Я вам дякую за спілкування. Да, прошу. Дякую вам, шановні, за увагу. Тим, хто дивився, тим, хто буде слухати нашу радіоверсію теми дня. Ми сьогодні говорили із директором Інституту громадянського суспільства Анатолієм Ткачуком про те, як можливо, будуть укрупнятися райони у Хмельницькій області. Всім дякую, гарного вечора і нехай щастить.